Ось це Type-C Hub для ультрабуків. Базеус. Или Bezos, чи Bezos, як хто каже. Крутелезна річ. 11 у одному. Ви зараз побачите на розпаковці одне лише, що я не показав, там 3,5 вихід. Але крутелезна річ за свої гроші. І підписавшись і натиснувши дзвоник, ви не пропустите отакі подальші наші цікаві огляди таких класнючих девайсів. А ми з вами починаємо ось такий Type-C Hub оглядати для маків, для виндових пристроїв, для, наприклад, для Android, для Chromebook. Коротше, поїхали на каналі Технозон України. Ну що, ось такий хаб. Це він у коробочці нашій. Тут багато дуже всього написано, але подивимось, що в нас є фактично. Бо дуже-дуже цікаво, як він працює з цими самими ультрабуками. У нас є тут ось такі наліпки. Це резинові, гумові. Це гумові наліпки для того, щоб ви могли зробити собі додаткові там якісь кріплення, щоб воно не сковзало. Давайте так. Три Type-A порти. Відразу він алюмінієвий, три Type-A порти, картридери двох форматів, LAN RJ45 на 1000 Мбіт, 4K 2 HDMI порти по 4K 30 Гц, є в нас VGA порт, я не знаю, де його вже взяти, у нас немає такого старого формату, є USB-C Power Delivery у пробросі, тобто він може заряджати лептоп і має нахил, кут нахилу 15%. Це для того, щоб ми могли поставити цей самий лептоп, він ставиться і фіксується теж гумовими накладками поверху. Він дає кут нахилу 15 градусів, дуже зручно виглядає це ось таким чином, бачите? Тобто у вас додатково з'являється панель. Десь прийшли додому, увімкнули ось цей Type-C дріт, покажи, будь ласка. Ну, дивіться, в нас це звичайний ультрабук, Asus ZenBook. В нього тільки два Type-C порти. Немає ні LAN RJ45, нічого. Ми увімкнули сюди ось таку штукенцію. Він квакнув. Так, тепер ми вмикаємо сюди для перевірочки Type-C чарджер від лептопу. Оп, звук слухали? Ми вмикнемо, увімкнемо ось такий Type-A дріт. Давайте вмикати його для перевірки швидкості. Type-A, ага, є. Так, microSD картка. Ну, це не мікро, це у нас SD картка. LAN RJ45, будь ласочка, давайте мені. І земулюємо ще додатково два монітори. Ми можемо земулювати два монітори. Вмикаємо перший HDMI дріт. Ось таким чином. І другий HDMI дріт, який під'єднаємо до наших, скажімо так, граберів, які маскуються під монітори. Просто ще один сюди вмикаємо. Є. І цей грабер вмикаємо для того, щоб замолювати ще один монітор. Саме з моніторів і почнемо. Чи з тестування, наприклад, швидкості, не знаю, Type-A. Дивіться, як вони все в нас загружено. Тобто так це виглядає приблизно, коли ви використовуєте свій ультрабук наповну. Пішли тестувати. О, дивіться, в нас під'єднано зараз. Ну, давайте покажу. Так, ми бачимо, що в нас зараз є, немає іншого монітору. Давайте вмикаємо один монітор. Воно повинно зараз блимнути. Давайте. Є, блимнуло. Оп, під'єднала. В нас є два монітори, бачите, один з двох, два монітори. І під'єднуємо ще третій. Блимнула? Блимнула. Чекаємо. Блимнула. Три монітори. Будь ласка, все. В нас є три монітори. В мене немає зараз ще VGA монітору, бо я під'єднав би ще четвертий. Мій би ультрабук би зміг би видавати на 4 монітори. Давайте увімкнемо запис екрану. Коли же давайте від'єднаємо, по-перше, ті монітори. Ми з моніторами вже зрозуміли. Мультимоніторинг працює. Так, з камерами зрозуміло. Включу запис екрану, щоб ми могли не з камерами, а з моніторами, щоб ми могли подивитись, що у нас тут ще є. Тепер 1000 мегабітний LAN. Ми вже тестували. Давайте ще раз.
я запускаю, це під'єднана в нас на 1000 мегабіт ось така штукенція, і подивимося, що в нас вийде. Знаєте, пішло. Так. Це чесний 1000 мегабіт. Бо в мене, ну, зазвичай у ультрабуках зовсім немає лану ніякого. Ні у макбуках, ні, наприклад, у MacBook Air в мене був, ні у Asus'ах, ні у HP-шках, саме у тоньких, які мають два оцих дисплей-порту, ніколи лан не реалізовано окремо. Це чистий гігабітний порт. Тепер ми будемо тестувати картридер, ну, поки воно там доробляє. Де в нас Crystal Disk Mark? Звичайно, тут в нас 924 на 904. Добре. А тепер оберемо спочатку SSD-диск. Чекаємо. Ну що, бачимо, що це в нас 459 мегабайт, не мегабіт, а мегабайт. І це в нас, якщо помножити на 8, 3672 Mbps. Так що, чесно кажучи, Type-A мене тут радує. Тепер ми обираємо картридер. Чекаємо картридери, вони обіцяли до 100 мегабайт на секунду. Ми зараз ще подивимося, що вони там обіцяють. І це на читання, це на закачку. Ну, бачите, читання. Чекаємо. Ну, ми вже бачимо, що це 94 мегабайта на секунду. Класний результат, тобто до 100 мегабайт на секунду, 104 максимально, але тут усе залежить від самої флешки. Ну, на запис тут сама наша флешка 40 мегабайт показує, це все залежить від самої флешки. Бо тут, чесно кажучи, нормальний хаб реалізовано стосовно цих штукенців. Що ми тут ще повинні протестувати? Ну, в нас зарядка йде, Power Delivery 65 Вт пробрасує на даний момент. І що, все? Переходимо. Подивимося, скільки він коштує, що заявляють виробники. Ладно, переходимо. Ну що, подивились, як воно виглядає, як воно працює? Дуже добре працює. Воно чесно заявлене, чесно реалізовано. Я, до речі, посилання кину в опис під цим відео. Дивіться, є він у нас на Амазоні, саме там його купував, 90 євро, досить висока ціна, але на AliExpress є трохи дешевше, інший варіант. Він тонший трохи і різниця у один порт. Тобто там один додатковий порт і є більш дорогий за 99, є за 79. Але будемо дивитися тут саме цю версію. В нас, бачите, зараз покажу. Ось, показують відразу, що тут 11.1, triple display, і саме triple display нас цікавить як реалізацію в цьому девайсі. Тепер він під'єднується до Steam. Він в нас сумісний з усіма версіями Windows. Практично Vista, XP, 7, 8, 10, з macOS, iOS, ChromeOS, Linux, Android. Ну, ми бачили, що картки пам'яті в нас працюють, і бачили, як під'єднуються в нас монітори. 100 Вт Power Delivery він пропускає, 1000 Мбіт LAN підтвердили, є 3,5 мм джек, який я відразу не помітив, і чому? Ну, я не використовую 3,5 мм, для чого він потрібен? Ну, 15 градусів кут нахилу. Дивіться, варіанти під'єднання моніторів. Якщо в нас є два дисплеї на винді для спочатку, то ми можемо зробити зеркалювання 4К 30 Гц, можемо зробити зеркалювання трьох екранів, це в нас буде по 1080p 60 Гц, зеркалювання на вимкнений перший екран і зеркалювання на три екрани, це буде теж 1080p 60 Гц. Розширений режим 4К 30 Гц А плюс Б, це означає, що у вас будуть різні екрани поширені. А, Б, С, це буде в нас основний екран плюс два поширених екрани, саме в таку схему ми зараз перевіряли. І А, Б, С, це в нас вимкнутий екран і три екрани додаткових, це 1080p 60 Гц. У маковому macOS варіанті тут трохи все гірше, бо macOS не може в нас працювати. Зараз я вам поясню, зараз увімкну свій смартфон на зарядку. Дивіться, який в мене powerbank є, високотехнологічний. Це, мабуть, самий крутелезний powerbank, який я зустрічав. Подарували мені, зроблю огляд. Це в нас шарги. Такий прозорий, з Power Delivery 100 Вт, і на Samsung-ах акумуляторах дуже крутий. Коротше, macOS дисплей. macOS дисплей може
в нас зеркалювати 4К 30 Гц і зеркалювати на два екрани 4К 30 Гц. Зеркалювання на три екрани це буде 1080p 60 Гц, а ось у поширеному режимі це не про Apple. Поширений режим лише на один екран, А плюс Б варіант 4К 30 Гц. Далі ви можете А плюс Б, Б буде в нас і А плюс ББ, якщо триекранний варіант під'єднання. Тобто він не може на два окремих екрани щось демонструвати. Ну так влаштовані маки. Не можуть вони, не вміють. Ну і в принципі тут є в нас сумісність, і вже ми дійшли до кінця. Тож, закинув опис під відео. Можете піти подивитись для вашої країни, скільки це коштує, і на AliExpress, і на Amazon. А з вами був Бабл. Ми рекомендуємо крутелезна, чесна штука. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.